вітаю. Час новин на відкритому в студії Альони Грибельник та сурдоперекладачка Юліана Пугавкіна. І про події п'ятниці від наших журналістів дивіться далі у випуску. Хроніки коронавірусу. За добу на Дніпропетровщині виявили 423 нові випадки коронавірусу. Це рекордна кількість. Натомість одужало ще 437 людей. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у Дніпрі – 350 мешканців. Крім того, занедужали мешканці Жовтих Вод, Кам'янського, Павлограда та Вільногірська. Загалом на Дніпропетровщині 10257 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної хвороби. Вже одужали понад 4600 людей. В Україні також зафіксований новий антирекорд за кількістю випадків зараження COVID-19 – майже 6 тисяч за добу. В Україні змінили розподіл по карантинних зонах. Червону значно розширили. Їх оновила Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Розподіл набуде чинності 19 жовтня. Головний санітарний лікар України Віктор Ляшко відзначив, усі області України, окрім Кіровоградської, потребують додаткових обмежувальних заходів через перевищення рівня захворюваності. За його словами, недуга стрімка шириться країною. Ще місяць тому в зеленій зоні були 282 території. Територіальні одиниці. Минулого тижня їхня кількість зменшилася до 158, а цього тижня – до 54. Однак Державна комісія СТЕП і НС вирішила в більшості регіонів не зупиняти громадський транспорт та дозволити роботу дитсадків і закладів торгівлі. До червоного рівня епідемічної небезпеки за результатами засідання сьогоднішньої комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, на яку були запрошені голови обласних державних адміністрацій, а також мери міст, було прийнято рішення і віднесено 68 адміністративних одиниць в 15 областях нашої країни. У тому числі до червоного рівня епідемічної небезпеки потрапляють 9 обласних центрів. Це Чернівці, Хмельницький, Чернігів, Харків, Сєвєродонецьк, Полтава, Суми, Івано-Франківськ та місто Тернопіль. Через стрімке поширення коронавірусу більшість університетів і профтехів області перейшли на дистанційне навчання. Такі заходи через ріст захворюваності на COVID-19 у регіоні. Про це повідомили в Департаменті освіти і науки облдержадміністрації. Державна та обласна комісії ТЕП і НС рекомендували профтехам і вишам на місяць перевести навчання в режим онлайн. Навчатися вдома студенти будуть до 15 листопада. Нині з 22 університетів області 17 перейшли на дистанційку, ще 5 – на змішану форму. Вакцина від коронавірусу. У МОЗ заявили, що до тестування залучать понад 4 тисячі українців. Про це повідомили в Державному експертному центрі МОЗ України. Тестування розпочнеться після того, як у потенційної вакцини підтвердять безпечність. Майбутні добровольці мають звернутися до реєстру клінічних досліджень. Без газу 3 місяці. У Дніпрі через несплату боргів від газопостачання відключили цілий під'їзд. Мешканці переконані, блакитного палива їх позбавили через боржників. Що робити, якщо через одного безвідповідального цілий будинок без газу, дізнавалася Марія Трибушенко. Це будинок на проспекті Мира, 13, у якому 3 місяці без газу сидів цілий під'їзд. Мешканці готували їжу за допомогою електроплиток. Так виходила із ситуації і 79-річна Галина Васильівна. Каже, про відключення ніхто не попереджав. Утром встала, підійшла до плити, і газу нет. Ну, вроді, успокоїлась, думаю, ну, може бути, нам на якесь коротке час. Тому що, головне, ніхто не був, ні об'явлення. Нічого не предупредили. Чоловік, я вже все-таки в возрасті, як-никак, вже 79 років. Обурені інші мешканці. Кажуть, 3 місяці без газу – справжнє випробовування. Пані Любов застала газівників, які товклися біля газової труби. Сказали, це ремонтні роботи. Постачання відновлять за декілька хвилин. Коли мешканці зрозуміли, що газу не буде, стали розбиратися. І натрапили на слід боржників. Вийшла, машини їхньої нету, глянула, куска труби нету. Почали їм туди дзвонити, а вони сказали, в зв'язку з тим, що утечка газу, газ у вас відключений, поки буде ремонт. А на самом деле у нас на 7-му этаже квартира неблагоприятная. В той квартире задолженность.
Мешканці кажуть, на момент відключення газу борг дорівнював 17 тисячам гривень. Газівники потрапити до квартири не змогли, тому обрізали весь під'їзд, у якому мешкає боржник. Я вважаю, що основна маса людей, от всі жильці, не повинні страдати, якщо там із одного чоловіка або двох там неплательщиків. Чому повинен страдати весь під'їзд? У Дніпрогазі пояснили, з 2020 року в Україні діє закон про розподіл ринку. Споживач оформлює договори з постачальником газу та оператором-розподільником. Оператор вимикає газ через заборгованість з ініціативи постачальника. Причини різні. Це виконання регламентних ремонтних робіт на системі газоснабження. Це, наприклад, можуть бути роботи по установці счетчиков. Це виконання технічного обслуговування внутрідомових систем газоснабження по договорам, які заключаються на сьогоднішній день між собственниками, управителями жилих домів і нами, як оператором ГРС. Либо же це можуть бути аварійно-восстановительні роботи. Законодательно відключати газ за налічення задовженості стояку чи дому запрещено. Проте юристи наголошують, відключити від газу за борги постачальник має право. За умови, якщо протягом 10 днів з дати, яка прописана в договорі, споживач не сплатив борг. За 3 дні до відключення постачальник має надіслати повідомлення. Якщо ж ви залишилися без газу через недобропорядного сусіда, фахівці радять скаржитися та звертатися до суду. За результатами розгляду цієї скарги до НКРЕКП вам або відновлять газопостачання, якщо було воно припинено незаконно, або ж у вас є єдиний варіант вирішення цього спору, це, в принципі, крок п'ятий, це звернення до суду. Послуги газопостачання відновлюються і споживач отримує грошову компенсацію за ненадану послугу, а також відновлюється, в принципі, процедура газопостачання. У 2020 році дніпряни заборгували за розподіл газу вже 14 мільйонів гривень. Марія Требушенко, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий». Рятувальники деблокували водія з автомобіля, що потрапив у ДТП. Автотруща сталася на автошляху Синельникове-Дніпро поблизу села Георгіївка Синельниківського району. На порятунок виїхали відділення 48-ї державної пожежно-рятувальної частини. На місці події рятувальники встановили, що легковий автомобіль «Таврія» з'їхав з проїжджої частини та зіткнувся з деревом. Водія затиснуло конструкціями пошкодженої автівки. Постраждалого витягли з розтрощеної машини та передали медикам. Поліція встановлює обставини ДТП. А по Павлоградському районі ліквідували пожежу на полігоні твердих побутових відходів. Горіло звалище за межами села Богуслава. Приборкували її відділення 27-ї державної пожежно-рятувальної частини. Сміття палало на площі 300 квадратних метрів. Займання приборкали за 3 години. Передова. Пам'ятну монету з такою назвою вів у обіг Нацбанк України. Присвятили її медикам, військовим і представникам інших професій за відданість справі, сміливість і професіоналізм. Під час пандемії в умовах боротьби України за територіальну цілісність у кожного своя передова та своя лінія фронту, йдеться у повідомленні фінансової установи. На аверсі нової монети розміщена назва «Передова», поруч – зображення воїна та медика. На реверсі – малий державний герб України, номінал – напис «Україна». Тираж спеціальної монети – 45 тисяч, номінал – 5 гривень. Капітальний ремонт за грантові гроші. У Кам'янському стартувала реконструкція 16-го колегіуму коштом Європейського інвестиційного банку. За проєктом планують виконати великий обсяг робіт. Як трансформується навчальний заклад – далі в сюжеті. З моменту заснування Кам'янського колегіуму номер 16 минуло 85 років. За цей час навчальний заклад не знав жодного капремонту. І ось нарешті довгоочікувана реконструкція. У колегіумі не приховують радості. Кажуть, цієї миті чекали з нетерпінням. Ці роботи чекали як учні, які сьогодні навчаються, батьки, так і всі випускники. Коли пішла така інформація, що розпочинається реконструкція будівлі, це викликало такі позитивні відгуки від і наших і учнів, і випускників. Реконструкція проходить таким чином, щоб не заважати навчальному процесу. За проєктом планують виконати великий обсяг робіт. Планируется выполнить полностью утепление фасада мінераватними плитами, замена всех окон в школе, замена кровельного покрытия с утеплением и заменой коммуникаций, выполнение ремонтных работ внутри помещений. Також проєкт передбачає благоустрій прилеглої території.
Зведуть і сучасний стадіон з новітнім покриттям. Тут буде побудований футбольний стадіон, баскетбольно-волейбольна площадка, спортивна площадка. Тут також буде демонтирована стара пристройка ззаду, і на місці цієї пристройки буде побудована сучасна столова, а також актовий зал. Усі роботи коштом Європейського інвестиційного банку. На втілення гранту – понад 100 мільйонів гривень. Реконструкція нашого колегіуму номер 16 відбувається в рамках програми відновлення, надзвичайної кредитної програми відновлення України, яка впроваджується Європейським інвестиційним банком. У грудні минулого року була підписана відповідна угода, і кошти у розмірі 127,4 мільйона гривень будуть направлені на впровадження цієї реконструкції. Окрім 16-го колегіуму, коштом Європейського інвестиційного банку у Кам'янському реконструюють ще один навчальний заклад – будівлю гімназії номер 11 по вулиці 9 травня. Там будуть навчатися учні початкових класів. Усі ремонтні роботи планують завершити до 1 вересня 2021 року. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Команда Дніпропетровщини виграла чемпіонат України із дзюдо. Він завершився в Запоріжжі. У загальному заліку наші випередили Київ і Запорізьку область. Протягом 2 днів на татамі Палацу спорту «Юність» вийшли 234 учасники з 19 регіонів України. Загалом в активі збірної регіону 4 золоті, 4 срібні і 5 бронзових нагород. Вже сьогодні, 16 жовтня, у Дніпрі стартує великий всеукраїнський юнацький турнір з дзюдо «Патріот», присвячений Дню захисника України. Дводенна боротьба проходитиме у спорткомплексі спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер 6 з дотриманням всіх карантинних вимог. Бажаю вам гарного настрою та приємного дня. А більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і на все добре!